Реальна підтримка медицини та допомога людям – це те, що зараз потрібно в країні, впевнений співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Детальніше в сюжеті. Бюджет потрібно змінювати, і зміни ці найперше мають стосуватися збільшення фінансування медицини, розповів журналістам співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Має бути збільшено фінансування охорони здоров'я, починаючи від зарплат медикам, закінчуючи збільшенням закупівлі ліків та медичного обладнання, зазначив Юрій Бойко. Да, на медицину увеличуються виплати, но все это делается за счет местных бюджетов, которые и так платили на медицину. А центрального органы власти оказались неприкасаемы. Ні судді, ні прокурори, ні всі ці антикорупційні органи, силовики – всі оказались на тому ж фінансуванні. Адміністрація президента, Верховна Рада, апарат Кабінету міністрів – всі так скромно собі на 1-1,5% уменьшили виплати. А обрізали корінним образом місцевий бюджет – мінус 20 мільярдів. Також у важкий для країни та її громадян період необхідно соціально підтримати людей, які постраждали від карантину. Адже таких зараз в країні вже мільйони, говорить парламентар. Людям просто нема за що жити, відмітив Юрій Бойко. Ми будемо відстоювати, щоб була виплата увеличена врачам, щоб були увеличені виплати людям. 1000 гривень на кожного чоловіка, в сім'ї якого доход менше 2 прожиточних мінімуми. Тоді ми за це проголосуємо. Если же опять будет имитация бурной деятельности с какими-то коррупционными составляющими, то мы это не поддержим. Політик сподівається, що в нових змінах до бюджету будуть враховані всі ці потреби, і лише тоді представники опозиційної платформи проголосують за них. Але в той же час дуже побоюються, що новий варіант майже не відрізнятиметься від попереднього. Правительство, зібране в такому виді, приблизно по такому ж принципу личної преданості, або там хтось комусь там понравився, оно не отвечает суровым реалиям сегодняшнего дня. Они в основном непрофессиональны, в основном не понимают проблем, с которыми столкнулись, а это отражается на людях, почему у нас, собственно говоря, и тормозят все процессы, которые связаны с преодолением вот этой эпидемии и тем, чтобы бизнес, производство, промышленность, реальный сектор ощутили реальную поддержку государства. Олена Павличенко, «Вечірні новини».